подводим сюда аппарат. Вкладываем пациента и делаем снимочек, наводим. Центрируем. И все. И потом производим на пульте. Устанавливаємося. Це новий рентген-апарат 16-ї міської лікарні. На нього з міського бюджету витратили 3,5 мільйона гривень. Найсучасніша техніка прибула з Італії та має чимало переваг. Дозволяє зробити більше досліджень, знімки якісніші, а керується обладнання дистанційно. І в автоматичному режимі апарат працює. Це от ми вибрали і нажимаємо, пацієнт там стоїть, нажимаємо високе і все. Ну, тоді вже висвічується та область, яку ми ісследували. Быстро происходит исследование, врач сразу на компьютере видит, какая есть патология или нет. Если больному необходимо получить сразу информацию, это делается на основании или компьютера расшифровка, или распечатывается на бумажном носителе. Если надо распечатать на пленке, идет автоматическое распечатывание на пленке, или пересбросится на диски или на флешку, то, что больному надо. На новому пристрої за день можуть пройти обстеження понад 150 пацієнтів. Це на 30% більше, ніж на старому. Новий апарат дозволяє зробити не тільки рентген, а й флюорографію. Ну, він приобретен, тому що по нині діючому законодавству є у нас така національна комісія по ядерному регулюванню, якщо я не помиляюся. Вона вже запретила давно робити пленочный рентген, и вообще он как бы небезопасен. С другой стороны, основные рентгенаппараты, которые в наших находятся в лечебных учреждениях, они приобретались в период, условно, там, с 1974 по 2004 год, некоторым им уже по 50 лет. Новый рентгенаппарат почнуть використовувати вже за тиждень. Дарья Пшенична, Андрій Лата, Open News, телеканал «Відкритий».